Короче, приїхав нам ленд-ліз москальський. Ви, блядь. Ай, 7 БС, вон, а. О. Та тандемки, я буду брати, мам. Ленд-ліз, радянський. Та от тут до РП куча є. Ми тут можемо закріплятися і бачити. Це що? Короче, тут у нас... Що це? Це ДСПГ може бути запалено. Ну? Ні. Чекай, ленд-лізду знімлю. Поки самі не наживемося, то не буде ніякого ленд-лізу. Ні? Давай. Та без зброї трошки підігнали, а то тільки БК. А дай мені якась сніпа, я паю харч, сіті вичити. Так в нас вже є, нам вже підігнали. Мені треба ще. Так треба загуглити потім. А во гранати є, чуєш? А во є. Во ціла куча гранат. Коротше, ленд-ліз під'їхав. Можна кидати, б**ть, і не соромитися. А во гранати є, чуєш? То які в нас? Чуєш, то ще РГОшки є? Я взяв РГО. Та во тут ще цілі ящики. Треба запакувати, б**ть. Ленд-ліз, піддриває, б**ть. Та ти світишся просто. Ленд-ліз. А ці вже дерибанять ленд-ліз. А ось так вибігнемо. Ленд-ліз. Зара. Хай, якщо тут міни є, то можна мінами кидати.